Замріяна тиша в вінку із несказаних слів. Занурила ноги і хлюпає ними у ріках. Підносить мовчання своє до нахмурених брів. Мізинцем розмішує зорі, що тануть у стріхах. А місяць, як скипка лимона, пливе в небесах. Сідаючи верхи на вітер, причісує хмари. Підсвічує світлі думки і розвіює страх. Веде в дитинство, жене з-під ліжок примари. Лиш ранок тихенько торкає обох за плече, ледь-ледь натякнувши, скінчився вже час для забави. Як тиша розвіється, місяць від сонця втече, і на озері сонному замаріють купали.